28 липня Україна відзначила День української державності. Символічно, що ця дата у нашому історичному календарі збігається із Днем хрещення Київської Русі України. Спеціально до цієї події в Одеському національному медичному університеті було організовано та проведено цілу низку заходів. Дійсно, святкування не обмежиться якимось одним засіданням чи якоюсь одною розмовою. Університет і наш ректор, академік Запорожан Валерій Миколайович, налаштовані завжди позитивно підтримати всі починання. А такі починання, коли є захист національної державності, для нас це є дуже значним і видатним святом в такий непростий час, коли вся країна доводить, що дійсно ми маємо свою мову, свою ідентичність, ми маємо свою історію, маємо герб, прапор і свій гімн. На честь свята відбувся круглий стіл за участю проректорів, деканів факультетів, викладачів, співробітників університетської бібліотеки та представників первинної профспілкової організації студентів ОНМЕДу, які підготували до свята Дня Української Державності невелику презентацію. За ініціативи студентської профспілки та студентського самоврядування було проведено урочистий захід до Дня Української Державності, який ми святкуємо сьогодні, 28 липня. Виступили студенти з презентацією до свята. Також ми запросили кандидата політичних наук Колчинського Миколу Миколайовича і нашого шановного проректора Проценко Валентину Миколаївну, і нам допомагала бібліотека Одеського національного медичного університету також зі своєю доповіддю. Людина, яка не знає свого минулого, не має майбутнього. І тому так важливо переймати тисячолітній досвід державотворення наших предків, вивчати культуру та виховувати по-справжньому український характер у наступних поколінь. Щоб сформувати з майбутнього медика-фахівця, недостатньо викладати лише медичні дисципліни. Якщо ви хочете сформувати громадянина України, безумовно, сюди включається комплекс національно-патріотичного виховання, комплекс гуманітарно-соціального напряму. І, безумовно, це сьогоднішнє свято, День Української Державності, є одним із таких ключових моментів, скажімо, стовпів формування, я б сказав, громадянськості нашої студентської молоді. Зазначимо, що ознайомлення студентів з історією України в ОНМЕДу відбувається не лише за допомогою лекцій та семінарів. Так, бібліотека Вишу до Дня Державності підготувала серію спеціалізованих виставок. Серія має назву «Золоті сторінки історії України». І вже от ця серія почалася з хрещення Русі. Там представлені дуже багато книжок, які розповідають про історію хрещення, про історію самого Володимира. І ці книжки усі представлені в студентській бібліотеці на Мечникова, 2. День Української Державності відзначався вперше. Однак важливість цієї події важко переоцінити. Особливо сьогодні, коли країна переживає непрості часи і весь народ об'єднався, захищаючи своє право на незалежну державу, зберігаючи тим самим історичну справедливість та нівелюючи фейкові наративи з боку агресора.